Друзі, вітаю вас на Порохівниці. Отак тепер я готуюсь до зйомок нових сюжетів і стрімів. Після нападу ставленика Зеленського на журналістів Радіо Свободи прямо під час інтерв'ю. Мене ніякі тітушки та навіть друзі Зеленського не зупинять, аби діставати правду для вас. Тому побачимось ввечері на засіданні ТСК, яка відмазує Офіс Президента навіть після зізнання Зеленського у державній зраді. Мар'яна Безугла, до зустрічі!